Аліна Гросу. Вона одружується. Вона викладала відео, фрагментик нового кліпу, де були кадри типу з її весілля. Нічого вона там не казала. Але зараз її подруга проговорилася, що вона чоловік... Безпалову, по-моєму, написала. Да-да-да. Слів Безпалову. Справа в тому, що чоловік Аліни, він досить відомий і медійний в Україні. Мені от, ви знаєте, з цього шматка фотографії щось мені нагадує задні Кавакова. Я не знаю, що. Авакова? Авакова. Ну, от просто що. Задні Кавакова звучить. Мені дуже цікаво, скільки ж часу ти провів, спостерігаючи заднік Авакова, що він настільки врізався тобі в пам'ять. Я не знаю, що. Мені тільки що прилетіло. Ну, знаєте, у екстрасенсів свої якісь ці. Я не можу сказати, звідки ці картинки полетіли. Вони просто прилетіли і все. І задні Кавакова.